Привіт усім. Мене звати Леся Пронь. От, і я сьогодні вам запропоную увійти до такої цікавої сфери, як театр «Ляльок». Скажіть, будь ласка, чи хтось з вас був коли-небудь в театрі «Ляльок»? Угу. Чудово. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дуже класно. Скажіть, будь ласка, а більше, ніж один раз, хто був? О, неймовірно. А скажіть, будь ласка, ви були на виставі для дітей чи виставі для дорослих? І так, і так. Цікаво. Що ж, тоді сподіваюся, що наша лекція буде для вас цікавою. Якщо... Підкажіть, будь ласка. Що хочу сказати насамперед. Будемо розмовляти про... те, як можна використовувати маріонетки в психотерапії, про історію театру «Ляльок» від найдавніших часів до сьогодні, про історію театру «Ляльок» Сходу частково і про сучасні тенденції в театрі «Ляльок». Я скористаюся вашою допомогою, з вашого дозволу. Отже, театр «Ляльок», він з часу свого заснування і в процесі розвитку, і дотепер, він був спрямований насамперед на дорослого глядача. Тобто до усвідомленої людини, яка розуміла, що це дійство, яке говорить про магічну дію. Ну, наприклад, в давній Греції можна знайти твердження, що був такий віфлеємський ящик, в якому рухалися ляльки, і глядачі ніяк не могли побачити, яким чином це відбувається. В театрі «Ляльок» герої в різний час говорили про різні гострі проблеми в суспільстві. Тобто це був, наприклад, Петрушка. Ось у нас є мініатюрна копія цієї лялечки. Бачите? Всі бачать? Ось. І на той час чому зверталися до ляльки? Тому що живий актор в драматичному театрі просто не міг собі дозволити вийти і сказати щось проти влади. Тобто не міг сказати, що йому щось не подобається. А лялька, як те, що відділене від актора, могла спокійно собі розмовляти. Тобто вона була і на ярмарках, нею послуговувалися і мандрівні актори. От. Наступний слайд, будь ласка. Що ж відбулося далі? Якщо ми говоримо про зміни в театрі «Ляльок», то можна згадати 1917 рік. В цей час з аудиторії дорослого глядача кардинально міняється напрям, на який впливає театр «Ляльок». Тобто на дитячу аудиторію спрямований театр «Ляльок». І театр «Ляльок» в той час використовується як інструмент виховного процесу, як пропаганда. От. Будь ласка, наступний. Як ми знаємо, в театр «Ляльок» ходять з дитинства, так? Водять дітей. От, навіщо? Найперше, вони водять туди для того, щоб дитина навчилася, по-перше, сприймати мистецтво. По-друге, для того, щоб вона могла прилучитися до високого мистецтва, так? Дізнатися, як спілкуватися, як співчувати, як дружити. Дізнатися про те, як можна через мистецтво показати свої якісь відчуття і перенестися до таїнства самої ляльки. Будь ласка. З давніх часів ми говоримо про магічну силу самої ляльки. Тобто з давніх часів вона застосовувалася в народів,
Тобто батьки, дідусі і бабусі робили спеціально ту ж саму ляльку-мотанку і, наприклад, клали її в колиску для того, щоб вберегти майбутню дитину, яку чекають в сім'ї, від злих, недобрих сил. От, а чому ж вона на ній не має обличчя, як ви думаєте? Є якісь догадки? Цікаво. Це правильне твердження, але в давні часи вони більше схилялися до того, що треба вберегти майбутню душу від злих сил. А для того часу символ, наприклад, зовсім без обличчя, або символ Христа символізував захист. Захист оберіг. Оберіг від поганих сил, навпаки, наприклад, оберігав дитину і в колисці, і потім в дорослому житті, і дотепер. Навіть бувають і зараз в деяких сім'ях спеціально роблять ляльку-мотанку. От, вони зараз більше як сувенірні ляльки, але вони мають оту сакральну, таку містичну сутність, ця лялька. Далі, будь ласка. Субособи. Що ж це таке? Як ви думаєте? Є здогадки? Дуже близько. Субособи – це є те, що в нас в кожному всередині є. Ви інколи прислухаєтеся до себе? Відчуваєте якісь, що щось вам підказує, так? Відчуваєте? Ну, наприклад, як кажуть, шосте чуття. Тобто, зробити так чи так, вберегтись. Тобто, кудись піти або не піти. В науковій психології вживається слово, поняття субособи. Це те щось інше, тобто інше я, те, що всередині, до якого прислухаються. І от, наприклад, театр «Ляльок», а саме мистецтвознавець з Харкова Ситник Ольга, вона взяла за основу оце поняття субособи, тобто те, що в нас всередині, в кожному є, і класифікувала театральні ляльки. Тобто, як ви думаєте, лялька-мотанка і лялька-театральна, чим вона відрізняється? Просто елементарно. Що прийшло в голову? Без очей. Правильно, далі. Ну, що є в мотанці, а що нема в театральній ляльці? Або навпаки? Правильно, дуже вірно. І от якраз мистецтвознавець Ситник Ольга, вона на основі ось цього взаємовпливу, взаємозв'язку людини і ляльки, вона якраз це вивчала, і вона помітила, що ляльки, можна сказати, можна розділити, можна класифікувати на, наприклад, рукавичні ляльки. Можна наступний? Дякую. Гляньте, будь ласка, я сподіваюся, вам всім видно? Тобто є рукавичні ляльки, які одягаються на руку. Тобто людина втілила в ляльці те, що вона почула, внутрішнє оте інше «я», вона його відділила від себе і створила. Так? І все одно вона хоче мати з цією лялькою взаємозв'язок. І тому вона підходить до цього питання, що це, наприклад, ручна лялька, рукавична, потім пальчикова, бачите? Ось там, пальчикова. Є ще також вид ляльок, який називається ножна. Тобто вона одягається на ноги, і лялькар, лежачи на спині, от за допомогою ніг саме нею керує. І тоді він передає образ, тему. От. Також вона виділяє, звичайно, тіньові. Як ви думаєте, чому вона виділяє якийсь взаємозв'язок між людиною і її тінню? Ви іноді йдете по дорозі, бачите свою тінь, так? Як ви думаєте, перший раз, коли ви її побачили, або коли побачила дитина, вона її боїться чи ні? Не боїться, так? Ну, ви думаєте, що не боїться, а ви? Боїться? Ну що ж, я вам відкрию малесенький секрет. Тобто в театрах ляльок Сходу існує таке вірування, що тінь потрібно оберігати. Тобто
неможливо якось торкнутися чужої тіні, тому що таким чином можна якось нашкодити іншій людині. От. І навіть вважають, що якщо доторкнутися до тіні, наприклад, ну, уявно взяти ніж і ніби в тінь, вколоти її, так? То може потім щось статися з цією людиною. Тому таким чином оцей взаємозв'язок Ситник побачила, і вона класифікує як театр тіней. Є ще у нас трюстяні ляльки, тобто ляльки, які керуються за допомогою тростинок. Тобто до рук і до однієї, до другої руки прикріплені тростинки, за допомогою яких людина-лялькар, ну, можете і ви самі користуватися, тобто водити її, ну, це вже такий термін театральний. От. А є ще ростові люди-ляльки, ви бачите, так? Тобто, який зв'язок між людиною, між іншим я і ростовою лялькою? Виходить, що це інше я, яке є зображено в самій ростовій ляльці, воно поглинає людину. Воно поглинає людину, і ніби ви сприймаєте це як певний персонаж, а все одно всередині є людина, справжня людина. Просто це інше я, одне із інших я, ось так зображене в ростовій ляльці. Ну і, звичайно ж, маріонетка. Маріонетка ніби це подоба людини, так? Є руки, є ноги, вони рухаються, але тут який зв'язок? Маріонетку зв'язали разом з людиною, тобто маріонетка не може рухатися разом. І тому ось цей зв'язок прослідковує сама Ольга Ситник. Ну, звичайно, ще є планшетні і площинні, тобто які виводяться, наприклад, площинні – це ті, які використовуються в тіньовому театрі. Їх можна побачити в театрі «Ляльок Сходу» і в тому самому турецькому театрі «Карагьоз», коли за допомогою екрану, які підсвічуються ззаді, плоских ляльок, які прикладаються, утворюються, ми бачимо тінь. Ну, звичайно ж, ще один вид тіньової ляльки. Будь ласка, наступний. Ми дізналися про те, що є такий мистецтвознавець, який відчуває оцей взаємозв'язок, взаємовплив ляльки і людини, так? І ви знаєте, що не одна вона так подумала, а навіть ляльку почали використовувати у таких лікувальних цілях. Це не відбулося відразу. Можна сказати, що, наприклад, оці автори Колошина і Тимошенко, вони пропонують варіант використання маріонетки в психотерапії для дорослих. Тобто ви коли-небудь про таке чули? Ніколи не чули. Уявіть собі таку історію. Одну пацієнтку з психіатричного стаціонару, звуть її Ірина, це дійсно реальна історія, якій 28 років. Ну, звичайно, це все відбувалося під пильним поглядом психіатра. Їй запропонували терапію маріонеткою. Спочатку їй запропонували заплющити очі і прислухатися до внутрішніх голосів. До того іншого ж я, про яке я говорила, про субособи, пам'ятаєте? От, і їй запропонували виділити один голос, який вона чує, і зобразити його, втілити в ляльці. Вона спочатку подумала і відразу сказала, що вона не може виділити один голос, тому що вона чує три. І вона за півтора години сеансу, вона з підручних засобів, які їй запропонували, вона створила цю маріонетку, але вона не знала, що вона створює. Ну, наприклад, коли ви щось малюєте, так? У вас буває таке, що ви щось малюєте, або ви щось робите, і ви ще не знаєте, що в кінці буде? Буває, так? От і вона не знала. Перша лялька получилася в неї зовсім чорна, без рук, без обличчя. І ця лялька, вона спочатку називалася «Смерть», а потім вона називалася «Пустка», тобто чорне. Пустка, так? Друга, вона назвала її «Страх», і вона була кольоровою. Але вона боялася постійно, і оця пацієнтка, вона постійно її заспокоїла, казала, не бійся, все буде гаразд. Третя лялька виявилася можна сказати, красивіша, вона була червоного кольору, і звали її, як ви думаєте, якщо пацієнтку звали Ірина, то як звали третю ляльку? Цікаве припущення, але не цього разу третя лялька називалася Ірина. В процесі цих всіх сеансів
бо вони відбувалися щодня. От, і для цих трьох ляльок знайшли вирішення. Тобто для пустки зробили будинок, побудували, і їй тепер не потрібно було сваритися з двома іншими ляльками. Ну, ви ж інколи сваритеся, так? Вдома або ну, на роботі, на вулиці, щось хочете. Завжди ж сварка є, правильно? Чи ви нічого не хочете? Ви ніколи не сваритеся, ви такі спокійні. Буває, так? Ну, буває, бачу, буває. От. І отже, ці три ляльки, ці три голоси, вони постійно сварилися. І виходить, що вона знайшла спосіб поговорити зі своїми внутрішніми іншими «я», заспокоїти їх, поселити їх. І в кінці кінців сама пацієнтка, вона стала врівноваженою, вона стала спокійною, вона зовсім стала іншою людиною. Тобто це підтвердження того, що маріонетки можна застосовувати і в психотерапії. Наступний слайд, будь ласка. Що я вам скажу? Як ви думаєте, якщо маріонетки використовуються в психотерапії для дорослих дітей, для дорослих, вибачте, сама підказала, а для дітей можливо їх використовувати? Можна. Вірно. А як ви думаєте, в яких випадках? Правильно. Ще? Чому хочеться погратися в ляльки? Вам, дітям? Чудово, неймовірно, дуже гарно. Ви маєте, мабуть, дітей, правильно? Так. Це чудово. Отже, маріонеток, ляльок використовують також і для роботи з дітьми. Яким саме чином? Наприклад, в 1917-1926 роках, то вже почали використовувати самі ляльки для оздоровлення, для якихось важких травм, щоб вилікувати дітей, для того, щоб позбавити заїкання. Ви колись бачили людей, які заїкаються? Виявляється, можна їм допомогти. Тобто, можна підказати, що є така методика, і о чудо, і вони будуть спокійно, гарно розмовляти. Вам подобається, коли гарно розмовляють, так? Треба допомогти. Що хочу сказати, що на території України були випадки, коли застосовувалася ця методика, ну, так, що про неї відомо. Мабуть, є інші випадки, але я знаю, наприклад, що в 2010 році в Житомирі, в Житомирському школі-інтернаті застосували цю методику, але вони застосували через аматорський театр «Ляльок Каскарик». І вони побачили великі результати, що діти почали бути впевненішими. Ще зауваження, ця школа-інтернат спеціалізована, вона була для дітей з вадами зору. І діти почали бути впевненішими, діти почали через ляльку виражати те, що ну, не могли сказати словами. В 2015 році в місті Славута така є людина з прізвищем Коцар, яка підготувала посібник для корекції мовних вад, яка називається «Логопед і лялька». Тобто це дуже цікаві посібники, це дуже цікаві методики, які можна запропонувати для психологів, для педагогів, для дитячих шкіл, дитячих садочків, загалом шкіл, логопедів, ну і, звичайно, що для батьків. Тобто якщо у вас є такі друзі, або в майбутньому, звичайно, ви будете батьками, ну 100% я вам бажаю цього, то ви просто будете знати, що є можливість за допомогою ляльки допомогти дитині бути більш впевненішою. Ну і тут на екрані ви бачите, що може, в чому може допомогти робота з лялькою. Будь ласка, наступний. Європа. Як ви думаєте, театр ляльок в Європі, він розвивався досить інтенсивно чи... Зрозуміло. Ну що ж, я можу вам сказати, що по цілому світі театр ляльок розвивався досить таки динамічно,
і багато мандрівних акторів, які, які мандрували, які всюди показували свої вистави, вони були і в Європі, і також їхні відгуки ми чуємо і на території України. Тобто це були і театри-автомати, це були і маріонетки, це також і були ті ж самі рукавичні ляльки, які в різних регіонах називалися по-різному, але вони брали за основу ці гостросатиричні проблеми в суспільстві, вони їх піднімали. От. Давайте. Так. Наступний, будь ласка. Ну, на українських землях всі знають про вертеп. Ви знаєте про вертеп? Знаєте. Ну що ж, всі знають, що ходить вертеп, живий, так, а є ще втілення вертепу в ось такому будиночку. Зверху, там, де розташовані, це є духовна сфера, там, де показуються боги, а нижня сфера, там, де показуються такі світські сценки, в яких є і дід, і баба, і циган, і запорожець. Як так сталося? Ви пригадуєте, що в стародавній Греції я називала Вифлеємський ящик, так? Він був, можна сказати, таким попередником нашого вертепу. І, як ви бачите на малюнках, це є Межгірський революційний театр, це є схоже на польську шопку, от, і так само вертеп. Тобто, велике значення має те, що є сусіди. Ми бачимо, що є Польща, ми бачимо, що є Білорусія, і от якраз в Польщі шопка, а в Білорусі батлейка, а у нас вертеп. І вони ніби говорять про одне і те ж саме, так? Вони говорять про історію народження Месії, вони говорять про якісь різдвяні тексти, вони говорять про світські теми. От, але вони відрізняються. Вертеп наш, український, відрізняється тим, що він, хоча має таку обрядову, таку тему релігійну, він має і світську. Чому? Тому що на початках театр, вертепний театр, він був в костелах, в церквах, а потім учні, семінаристи, вони для того, щоб заробити гроші, вони ходили по селах, по містах, заробляли грошей і намагалися спростити набагато текст. І тому вставляли якісь такі побутові сценки, які допомагали простому люду сприймати інформацію. Будь ласка, наступний. Вертеп, продовження вертепу було в Театрі чудес. Він був в 17 столітті, і в той час він був насичений такими різними чудотворними перетвореннями, різними трюками, також театром автоматів. На території України перші такі масові утворення театрів ляльок були десь спочатку 1930 року. Тобто масово будувалися театри ляльок, і вони мали за основу, як приклад, Державний центральний театр ляльок імені Образцова. І вони не могли, тому що вони не знали. Вони копіювали, і це не вважалося плагіатом. Вони копіювали всі вистави, які ставилися в театрі ляльок Образцова по цілих країнах, по цілих містах. От, поступово це потім відійшло, і сьогодні в Україні, в кожному фактично обласному центрі є державний театр ляльок, є і приватні театри ляльок, які мають свій репертуар, які мають репертуар і для дорослих, і для малих, от, і для дітей. І як ви думаєте, хто для них готує кадри? В Франківську є інститут, який готує лялькарів? Ні, немає. Правильно, вірно. Вони готуються в Харкові і в Києві. Що можу вам сказати про... Коротко про
Наступний, будь ласка. Коротко про театр «Ляльок Сходу». Це дуже неймовірна глибока філософія. Для того, щоб зрозуміти ці театри, це потрібно заглибитися в їхню релігію, в їхню філософію. От, що сюди входить? Сюди входять так само, як і за класифікацією ситник, і ляльки-маріонетки, і ляльки-тростинні, і навіть ляльки на воді. Це представлений в'єтнамський театр «Ляльок». Вони спеціально розкладають басейни, якщо вони виїжджають кудись, і вони користуються ляльками, які є дуже недовговічними. Тобто фактично раз в 3 місяці поновлюються ляльки, а вони керують ними за допомогою довгих ниток, які використовуються, коли рибаки їздять з ліски. От, і за допомогою довгих тростинок. Китайська маріонетка, вона, на відміну від європейської, цікава тим, що в ній не просто 12 ниток, а в ній 40 або 60 ниток. І там кожен елемент тіла ляльки рухається. Це дуже висока майстерність, і можна сказати так, що театр «Ляльок Сходу», він передається з покоління в покоління, вчаться у майстрів, і вони не просто вчаться, наприклад, рік, два, три, чотири, п'ять, вони вчаться по 10 років. Наприклад, японський театр «Бунраку», то там однією лялькою керує 3 особи. І для того, щоб навчитися керувати ногами, потрібно вчитися 10 років. Аж потім 10 років вчитися лівою рукою керувати, і аж потім вчитися керувати правою рукою і головою теж 10 років. Тобто це дуже довгий процес, але він підтриманий тими традиціями цього традиційного театру «Ляльок». Будь ласка, далі. Ви бачите на екрані театр «Ваянг». Чому окремо виділила? Тому що він має зв'язок з тростинною лялькою, якою найбільше користуються в українському театрі «Ляльок». Звичайно, що український театр «Ляльок» для себе її підлаштував, але витоки, звідки взяли, звідки походить, це саме Індонезія, театр «Ваян». Будь ласка, наступний. Ну що ж, скажу вам про театр «Ляльок» у світі. Тут представлені лялькарі, перформери, які від ідеї до кінцевого завершення самі все зробили. Ну, крім центральної, тому що за неї не можу точно ручатися, але, наприклад, можу сказати за Магалі Чорнарт, особисто зустрічалася, це є лялькарка з Канади, вона, її вистава «Біла жінка», вона настільки привертає до себе увагу, настільки не можна навіть погляд відвести. От, але це, можна сказати, вуличний театр «Ляльок». Поліна Борісова, вона закінчила інститут лялькарства в Шарлевіль-Мез'єрі у Франції, це є центр лялькарства світу, і вона ось таку історію про жінку і її життя розказала без слів. Як ви думаєте, тобто на ній є перука, маска? Як ви думаєте, є чи немає? Немає. Ви думаєте, настільки вона стара? Немає. Ну, можу вам точно сказати, що вона досить молода, на ній перука і напівмаска, яка закриває нижню частину обличчя. Можу сказати за Сергія Соловйова з Житомира, це є Україна, і він буде, його запросили на фестиваль, карнавал театр «Ляльок» у Таїланд цього року. Він теж від ідеї створення ляльки, вистави, також до кінця створює сам виставу, сам створює ляльку і сам її показує. Дуда Паїва, бачите, такий цікавий малюнок. Він використовує паралон, він використовує оцей взаємозв'язок, взаємовплив лялька, інше я і сам лялькар. І він за допомогою цього паралону, за допомогою музики, фактично без слів, показує різні теми гостросоціальні. І, звичайно, що представлене фото посередині, це є
велетенська лялька, яка є з фестивалю «Карнавал театрів ляльок». Хочу зауважити, що всі ці актори-лялькарі, вони працюють з дорослою аудиторією. Вони працюють, і в них вистави для дорослих. Ще одне слово скажу про дуже цікавого лялькаря, який робить вистави для дорослих, це Невіл Трантер, він з Нідерландів, але це настільки цікаві вистави, просто неймовірно. В нього є вистави «Матильда», тобто там, де він анімує, тобто оживлює ляльки прямо перед вами. От він стоїть, ось збоку біля нього є ляльки, він їх бере, і ви вже через 2 секунди навіть не сприймаєте його як особистість. Тобто його немає на сцені. Ви бачите, що живе лялька, що вона рухається, що вона розказує якусь історію. А ця історія, оця Матильда, вона розповідає про життя в домі перестарілих. І він розказує цю історію цієї жінки аж до її смерті. Що ж цей слайд показує вам назву Всесвітньої організації театрів ляльок, яка називається «Уніма». І це є дуже-дуже стара організація, вона з 1929 року утворилася в Празі, і вона з кожним роком все розвивається, розвивається. Зараз наразі в неї є 60 колективів, тобто 60 різних країн. От. Це... Що ж, хочу сказати, що я працюю актрисою ляльководом в Івано-Франківському академічному обласному театрі ляльок. І, звичайно, хочу вам розказати, що якщо у вас є діти або ваших знайомих, то ми вас запрошуємо в дитячу лялькову студію «Лялькове диво». Ви бачите інформацію на слайді. От, будь ласка, звертайтеся. Дякую вам за увагу.